Кабінету обіцяє зробити усе можливе для надання медичної допомоги постраждалим. Про це на засіданні Кабінету міністрів заявив виконувач обов'язків прем'єра Сергій Арбузов. Він висловив співчуття сім'ям загиблих, однак назвав протистояння наміром силою захопити владу. Урядовець вважає, безлади влаштували саме радикально налаштовані активісти. При цьому влада, запевняє він, робила усе можливе для початку мирного діалогу. Мешканців столиці Арбузов закликав із розумінням поставитися до обмежень у русі транспорту, а також запевнив, лютневі соцвиплати і пенсії люди отримають повністю і вчасно. Усім державним установам та начальним закладам Києва з розумінням ставитись до тих, хто через проблеми з транспортом не зміг потрапити чи запізнився на роботу або навчання. Керівникам установ та компаній, що розташовані у епіцентрі подій, по можливості дозволити жінкам, а особливо матерям неповнолітніх дітей, не відвідувати роботу деякий час.